хоч. Так, приготовила ленивые хачапури из слоеного теста, такие, как дома делала, творог, сыр сулугуни, яйцо, сметана туда добавляла, еще и соль и чуть-чуть твердого сыра. Смазала яйцом, отправляю в духовку. Тесто у меня такое. Вот СТБ. Буду делать еще сладкие с творожком. Такие хачапури получились. Тут слойки с творогом еще будут. Вот разные формы попробовала. Тут 4 еще будет со сливами. Вообще пьет, бачишь? Сходка. Коней. А, тут два коня. Единорог и жирафа. Типа на українській мові. Так, як по кругу підемо, так, чи по-іншому? Не палка, вона меч. О. Я хочу таку куколу. Путіна? Да. Ой, ну дівчина стала, ну зовсім не там, де треба. Стань піти, йди туди. Та почекай. Я хочу подивитися, відпаде голова чи ні. Боже, вона навіть відломалась. Все? Зараз туди шарик надують в голову. Thank you.
Ти вживу побачити в історичній залі, про них можна слухати аудіоекскурсію. Добре. Тобто ви гляди по цифрах слухаєте, якщо ви думаєте бавитися в квест, також скануєте, слухаєте розповідь, вверху є меню, питання до скриньки, відповідаєте, дістає кошти. Я поняла, ну то вже ми потім... Розглядайте, будь ласка, питання звертаєте. Дякую. Колеги, он, дивись, виготовлення віконного скла. Дивись, як скло виготовляють. Бачиш? Так я бачила, його так покручують там. Так віконне, це ж велике скло. Його ще раз добачиш. З такої маленької кульки, бачиш? Що, аудіогіда включаємо? Це уранове скло. Бачиш? А це не одимове, так? Вони... А що воно колір різний? Так, тут фіолетовий, тут рожевий. А ну, тут він теж колір міняє. А, це, мабуть, обичне. А що там в мікроскопі? А це потрібно, мабуть. Це буде. Тут різні. Під різне це. А там щось зміниться? Ну так, він такий розмір, такий кулька, бачиш? Коротше, я поки що вимикаю і будемо дивитися скло, музей скла. Такі всякі, бачиш, штуки залізні. Для скла. Раніше матеріал цінувався насамперед за його кольорові та орнаментальні властивості. Тепер замість того, щоб дивитись на скло, люди могли дивитись через нього. У цей час наука була недостатньо розвинена, і скло вважали магічним матеріалом. Наприклад, у 4 столітті римляни створили келих, відомий як кубок лікура. Зроблений з дихромічного скла, яке забарблюється у різні кольори в залежності від того, як через нього проходить світло. Скло набуває червоного кольору наскрізь на морських часів. Вони залишалися дорогими і важкодоступними. Це почало змінюватися після будівлі кришталевого палацу на Великому Експо 1851 року в Лондоні, де було зведено масивну споруду, що складалась з майже 1 мільйона квадратних метрів скла. Це більше ніж у 4 рази засклана площа штаб-квартири у Лондоні. Як в тебе? Наприкінці 19 століття невідомі винахідники на півночі Італії прокладали шлях до виготовлення високоякісних лінз, які дозволяють людині сьогодні бачити речі невидимі навпроти оку. Уже на початку 15 століття один з рецептів передбачав плавлення камінчиків з очищенням кору з складених сухих рослин, які забезпечували людині того, що подивись, от то, що він робив, я так розумію, так? Це ж він тільки що робив? А от, хто це? Голубі чи чайки? Чайки написано. Це дуже гарно. Я б таки навіть вдома поставила.
Там зазвичай не змінюємо картку, бо з конкурсу на дискрейсу. А в цифрах залах роботи з міжнародних симпозіумів. Кожні 3 роки в жовті ви з'їжджаєте в дискрейс з різних країн. Бачила мішку? А, це мішка? Ну, а хто? Я думала, це цікава. Ні, мішка. Це точно шарова. Бачите, я там за табачкою. Ага. Це ж, мабуть, усе як робили. Ми кролик хоп, обі оба. Одна з планет маленького принца. Квітка. Композиція. Красиво це теж. Квітка. Групи Тріо. Типа вази. Різні. В саді моєї мами. Типа квіти. Зроблена. Просто тарілка. До речі, дуже гарна. Тарілка зелена, чорна, така внутрі. Ой, клас. Це крокодил їсть скло і стає прозорим. Так, прикольно. Побилося народження. А, це як яйця вилупилося. Без назви. Ага, це гарне. Композиція. Без назви. Оце на груші схоже. На груші? Ото дві це груші. Це на легені. Ага. Це щось. О, це теж гарне, мені таке подобається. Крат і зел. Крат і зел. Як ангели чи щось таке цікаве. Оце дуже цікаво, то одне в одному. Бачиш, як вода? Угу. Дуже таке. Морська квітка. А, яка красива тарілка. Це не тарілка. Ну, вона така гарна. О, бачиш? Теж щось. Я б її для фруктів використовувала. Ні, я б її просто так поставила. Вона дуже гарна. А це дуже схоже, коли літ ми взимку шоту. І теж спонсати якісь. Все, рога чіта. Композиція. Де? Оце? Ну, так. Да. Бачиш, склій щось там, залізна сітка якась. Так. О, голови. Римські. Портрети. Угу. Я думаю, що це важко було зробити. Ну, так. От висока. Ух ти. Створена в Норвегії. Прикольно. Це таке цікаве. Прикольно. Це як соска. Ні, бутилка. Mm? І соска. Угу. Це цікаве теж. Таке необичне. Це взагалі як морська ракушка. А равлики? А, равлики? Ну, а, точно, равлики, так. Прикольні які. Клас. Дуже клас. Подобається? Я ще хочу там посуд піти подивитися. Експозицію. Магазини, та я зараз такі тарілки бачила в інтернеті. Бутилки, бачиш, роздавлюють, і вона як тарілка, її можна використовувати прозоро. 200 гривень коштує. Така 400 розмальована. Тут все продається. 300 гривень такі от скляночки вішати. Гарні, до речі. Мені поки що нічого не западає.
Такі все. Бачила велосипед скляний і ёлку? От ёлка гарна, тут з подарунками я б взяла до Нового року. Це яку пам'ятаєш? Ото там, де магазин цей. Який? Скляний? З літанцями. А, так, так, дуже схоже. Склянки дуже прикольні, типу роздавлені. Зі Львовом напису Львів. Булавки всякі, пташки. У нас, до речі, така пташка вдома є. От. Ну і все. Виходимо. Це оригінальна. На подарунок класна. Але я не знаю, що на ній подавати. Вона дуже маленька. Це пластикові такі ж є. Так, до речі, лайфхак пластикову, коли посуду нема, да, бутилку роздали і все. І користуєшся. Рек з короткими лапками. І він трішечки менше. Слушай, а чому ми понад дорогою підемо? Пішли через центр, бо нам туди аж до того виходу. Боже, який щасливий час був, коли ми тут приїжджали погуляти до Львова. Та треба зараз ловити цей момент, наслаждатися, поки є можливість, поки вже ми тут живемо. Правильно? Бо потім захочеться колись приїхати сюди. Вже проблема буде. О, дивись. Львов – це город французьких бульдогів. А Одеса – це місто котів. Все, в мене пам'ять. Скінчилась, вірні, зарядка скінчилась. Виключаюсь. Мама, чи не розряджає?